Слава Ісусу Христу! Сьогодні 21-й день Адвенту. Подарунки для дитяти Ісуса – це центральне слово, яке ми вибрали для сьогоднішніх роздумів. Чудово, коли подарунок несе в собі певний зміст та намір, коли він щось символізує, як для тебе особисто, так і для того, кому він призначений. Подарунок і його суперсила. Бо дарую те, що подобається і мені. Тому і хочу подарувати його важливій людині. Подарунок може допомогти налагодити відносини між людьми, сповнити життя яскравими емоціями, подарувати приємні спогади. Не варто пояснювати, чому подарунок без душі нікому не потрібен. Іноді краще просто привітати на словах, аніж дарувати щось без емоційних намірів. Інакше є ризик дати людині зрозуміти, що вона не є для вас особлива. Наступний рівень душевності подарунку – це коли в тебе вийшло не просто догодити, а й проявити турботу. Ми звикли дарувати близьким та знайомим подарунки, також сподіваємось, що вони теж і нам подарують щось гарного. Спробуємо з такою ж радістю та турботою зробити подарунок людині, яка не зможе вам віддячити, яка потребує найнеобхіднішого. Збирайте подарунки для дитяти Бога та його матері, хоч би роздаючи зайве у своєму житті тим, хто цього потребує. Прийди, Ісусе, прийми мої дари і заволодій моїм серцем.